Уляна Супрун припинила відрядження, аби через скандали з її відстороненням не спинилася робота всього Міністерства охорони здоров'я України. Сьогодні свою підтримку їй укотре висловили і на засіданні Кабінету міністрів. Нагадаю, вчора окружний адмінсуд Києва за позовом радикала Ігоря Мосійчука зупинив її повноваження, зокрема через громадянство США. Супрун прокоментувала усунення на своїй сторінці у Фейсбукові. Новина заскочила її у відрядженні до Сполучених Штатів, яке вона перервала, аби терміново повернутися в Україну і владнати роботу установи. Мовляв, судове рішення заблокувало доправлення конче потрібних ліків та вакцин. Це вакцини проти кору, які є єдиним засобом, щоб зупинити спалахи хвороби. Це ліки для онкохворих дітей і дорослих, людей з діабетом, хворобами серця, гепатитом. Препарати для тих, хто потребує діалізу чи антиретровірусної терапії. Хто підпише договори з міжнародними організаціями, які закуповуватимуть ліки, вакцини та медичні вироби за кошти держбюджету 2019 року? Бо повноваження підписувати договори має лише виконуючий обов'язки міністра.